Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про законопроект, який внесли до Верховної Ради про відтермінування переходу шкіл на українську мову з 1 вересня до 2023 року. У прес-конференції беруть участь Кирило Недря, юрист, політолог, та Анастасія Теплякова, викладачка української мови. Доброго дня, шановні. Вітаємо. Те, що сьогодні пропонується у Верховній Раді, та це, я так розумію, зміни до закону про українську мову. Що це таке, Кирило? Напевно, до вас перше це запитання. Це провокація. Реально, я просто по-іншому я це в принципі оцінити не можу, окрім як провокація, да, оскільки там, в принципі, загалом суть про запропонованих змін, да, відтермінування переходу шкіл на українську мову, да, там до, по-моєму, 2023 року, якщо я не помиляюся. Чесно кажучи, я геть не розумію, в мене просто в голові не зовсім укладається. В Україні перехід шкіл, які вчать українських дітей на українську мову до 23-го року. Да? Тобто в мене воно не зовсім клеїться, чесно. Як на мене, да, там, окрім того, да, там, в представленні ще забули указати, що да, я є учасником бойових дій. Да? Для мене, ну, апріорі, максима, яку я підтримую, це перехід українських шкіл на українську мову, з яким ми вже запізнилися. Десь у 91-му році, да, от там, десь до 92-го ми вже запізнювалися на рік. От. Тому, в принципі, в моєму розумінні, я не бачу підстав, да, для таких змін. Да. Тим більше, що, ну, наше законодавство чи не законодавство, да, яке в нас працює, воно в нас діє, воно абсолютно не забороняє паралельне, да, вивчення, коротше, і отримання знань щодо там мов національних меншин. Да, а нагадую, знову ж таки, в тому числі телеглядачам, да, є у нас українці, да, і є національні меншини, згідно, знову ж таки, чинного законодавства. Да. От, тому заборони, да, на вивчення їхніх мов, культури і тому подібне, ну, немає. У нас є підписана Європейська хартія мовна, да, у нас є низка законів і підзаконних нормативно-правових актів, які регулюють розвиток культури, освіти і так далі, і так далі, і так далі. Ну, не бачу я в цьому жодних проблем. Не бачу. Анастасія, у мене питання до вас. Закон про українську мову, який був прийнятий минулого року, в травні, здається, в кінці травня, що в ньому такого, що так дратує, не знаю, мешканців України і депутатів, які вносять такі законопроекти про скасування закону про мову, про відтермінування? Невже там є, от ви як вчитель українського, як викладач української мови, дайте оцінку цьому закону? Ну, мені важко дати оцінку законові, тому що я все ж таки викладачка, а не юрист. Певно, тут знову ж таки до пана Кирила більше запитання. Ну, я спочатку до вас, а потім... Так. Чому вони так дратуються? Ну, я думаю, що це таке питання більш психологічне, бо чомусь одразу постає такий нюанс, що мене ніхто не змусить говорити українською мовою, та мене теж ніхто не змусить говорити українською мовою. Чесно кажучи, якби до мене хтось прийшов, приставив мені там пістолет до голови, сказав, говори тільки українською, я би обурилася. Мабуть, востаннє в житті, але я би обурилася. Ну, це чисто людська психологія, ніхто не хоче нічого робити з примусу. Нам всім хочеться думати, що в нас є власна воля. Ну, вона, певно, у нас і є, мабуть, у певних відсотках, я маю на увазі, волі і неволі у суспільстві. Нам всім хочеться думати, що ми самі там за себе вирішуємо, і коли ми чуємо, що українізація, дерусифікація, кожна людина, яка з народження говорить російською мовою, в якої російськомовні батьки, російськомовна школа, російськомовний університет, російськомовне все, у неї починається, о боже мой. Ну, тобто, таке щось страшне, нібито хтось приходить і відбирає у тебе там твою рідну російську мову. Насправді ні, закон не забороняє говорити російською, румунською, польською, я не знаю, якою там ще мовою національних меншин. Та будь-якою, насправді, говори там хоч арабською, хоч французькою, менше з тим. Але ми живемо в державі, в якій є одна єдина державна мова, і тому... Це запитання у деяких людей все ще викликає певний такий осуд і певну площину для дискусії, нібито для чого нам тільки одна державна мова, пропонуємо зробити дві. Ну, щодо двох мов, здається, чудовий приклад – це Білорусь, там і говорити нічого не треба, бо, власне, мало що можна вже сказати білоруською мовою, на жаль. Але я думаю, що це питання суто психологічне, тобто люди… Скажімо так, люди прості смертні, не політики, не ті, хто стоїть при владі, а проста смертна людина, які кажуть, що ти повинен говорити українською,
людина не дослуховує, де, коли, в яких установах, за яких умов, вона просто, боже, повинен, все. І одразу починається негативна реакція, хочеться сказати, що я нікому нічого не должен, так, знаєте, стукнути так кулаком по столу, або там по чомусь ще стукнути, не знаю, хто там по чому стукає. Але коли це питання стосується політики, то зазвичай це просто тема для хайпу, тема перед виборами, і пробачте, вже скільки років у нас незалежності, скільки років ми вже живемо в умовах війни, стільки років ми піднімаємо це питання, нібито говорити більше немає про що. Тому це перше, це небажання бути, іти за кимось, робити щось із примусу, ну а друге, це просто тупо хайп на електораті. Все, ну мені так здається. З юридичної точки зору, щось обмежує закон про українську мову? В якому сенсі? Ну от когось він утискає? Абсолютно ні. Геть. Тобто у нас, в принципі, ані Конституція, да, це не дозволяє загалом це робити, да, яка, в принципі, декларує. Це, до речі, ну, нас дуже часто люди забувають, а подекуди, ну, навіть не знають того, що, да, це в нас є основний закон нашої держави. Окрім того, да, ми керуємося низкою нормативно-правових актів міжнародних, да, які ми там ратифікували, схвалили до використання в себе. Да. І в тому числі серед таких нормативно-правових актів міжнародних є ті, які визначають в тому числі функціонування мов, культуру у нас, да, вільний розвиток різних культур, в тому числі культур меншин, да, і так далі, так далі, так далі. Ну, аби було зрозуміло, да, наскільки це працює, да, просто що, знову ж таки, люди собі дуже тяжко це уявляють подекуди, бо вони просто не бачили цього. Да, воно ж набагато простіше один раз побачити, ніж там з купу разів почути, да, не дарма виникла така говірка. Ну, в принципі, це не так далеко, да, за бажання, там, люди у нас дуже часто зараз їздять там, Азовське море, да, там, на Херсонщину на море, да, вони проїжджають в тому числі колись компактно заселені території болгарами, наприклад, да, або сербами. Да. І там, в принципі, да, є території, да, є, в принципі, Овідіопольський той самий район, да, де є компактне проживання, в тому числі болгар, да, як меншини етнічної. Ну, от, якщо люди туди заїдуть, вони дуже здивуються, що там, в принципі, села компактно спілкуються болгарською мовою. Да. Проблеми це немає, абсолютно не викликає. Да. І при цьому, коли ти можеш зайти там до магазину, да, щось собі придбати там в тому магазині придорожному, тобі без проблем нададуть відповідь, да, на твоє питання українською, да, або російською. Не проблема. От, якщо ми кажемо про Одещину, на Одещині були, доводилося мені там бути, да, ну, загальновідоме Шабо. Да, Шабо, Шабо. Це було засновано поселення свого часу, да, як виноробське поселення швейцарами. Зі Швейцарії приїздили люди, так, компактно проживали. От. Там до сих пір є люди, які, в принципі, спілкуються в тому числі мовами, розповсюдженими, да, на території Швейцарії. А їх, ну, наскільки мені відомо, наскільки я пам'ятаю, там 14 офіційних державних. От. Тому в нас в Україні проблеми з цим абсолютно немає. Да, проблема – це проблема є в головах людей, да, і, в принципі, ну, в темниках, в програмах, да, в політичних ідеологіях, да, політичних програмах партій, тих чи інших. Да. Іншої, ну, підстави я не бачу. От зараз, да, до чого ми наближаємося? Ми наближаємося до того, що попереду там нас чекають місцеві вибори вони будуть, ну, досить складними, да, бо там за розподілом електорату, за цим, за всім. Ну і, в принципі, питання мови, яке зараз піднімається, в тому числі воно покликано, да, і націлено, не покликано, правильно сказав, націлено на електорат ОПЗЖ, да, так званий. Да, це тих, хто, в принципі, там стійко, навіть не свідомо, не скажу, да, але стійко вони там є послідовниками ідеї того, що все українське плохо. От просто, це просто все плохо, да? А все русське, там, російське, да, чи ще, це хорошо. Бо, в принципі, ну, мені доводилося спілкуватися з такими людьми, да? Для мене завжди було дивно те, що коли ти людям кажеш, навіть там дві державних мови, да? Українська, російська. Ну, такое. Так, а якщо, коротше, дві державні мови, там, російська, англійська, это нормально. Нормально, ми ж в мірі живемо, да, у нас кругом там англійський язик, це приветствується. Тобто тут, я ж кажу, ключовий маркер, да, ідентифікатор, на що люди реагують як на негатив, це українське, да, українська мова, український одяг, українська музика, да, українські там, я не знаю, якісь міфи, казки, що завгодно, просто українське, да. Ось і все. Ну, оце от відтермінування до 23-го року, ми вже перед ефіром починали говорити, чому саме до 23-го, що відбудеться в 2023 році такого, що до цього часу потрібно протягти, провідтермінувати цей закон?
Ну, якщо в них немає десь там календаря майя прихованого, який розкаже, коли саме в нас буде кінець світу, якщо вони не знають точної дати апокаліпсису, то я думаю, що це питання чисто виборів і бажання просто відтягти час, щоб потім сказати, може, ще на 3 роки, а потім ще на 3 роки, а потім на чорта він потрібен той. А взагалі закон про українську мову, давайте його скасуємо і взагалі відмовимося від української як такої. Ну, можливо, в них є календар, я не заперечуватиму, але підозрюю, що все ж таки справа у виборах. Однозначно. Тут, в принципі, у нас, якщо не помиляюся, якраз до 23-го року вже у нас там постане питання виборів парламенту, знову ж таки. Да? Це у нас є просто низка питань, таких от в історичному нашому поступі загалом з часів незалежності, які ми, ну, які є таким перехідним вимпілом. Да? Його це передають там одна рада, передає наступні, президенти передають оце там, як по цьому по спадковості. Да? Там, тобто там я не хочу цим питанням займатися, да? Бо воно реально заполітизоване політичне, да? І загалом, коротше, ну, буде там біда для мене, да? Якась втрати певні. Тому я лишу там наступнику, хай він тут займається. Ну, в принципі, ну, іншого пояснення в мене ну, реально немає. Да? Якщо ми там кажемо, там, точніше, прибрати взагалі там, певну там, проблематику да, хайпу і дивитися суто на раціональність там, політики да, держави, там, монолітизацію держави, да, створення єдиного простору. Ну, на секундочку, да, якщо ми беремо той самий Донбас, на який зараз да, там, понукають і кажуть, да, там, хтось кричить, що то там російською, да, хтось кричить, коротше, що це то українською. Ну, я не буду там повертатися до питання того, да, що є купа фоток да, там, часів 50-х, 60-х років, да, як там люди ходили, як там жили, я там був, я там взагалі це знаю, да, там люди по селах спілкуються без проблем, якщо не українською, то суржиком, бо вони є переселенцями Західної України свого часу туди переселяли. Да. Але суть до чого я веду? До того, що на теперішній момент да, питання там викладання української мови в школах, воно геть не стоїть. Да? Але при цьому там люди вивчають українську мову, аби приїхати сюди і вступити до вищих навчальних закладів, да, здати ЗНО. От. Причому там це, ну, це реально загроза арешту, да, особливо якщо там люди це викладають, да, там надають послуги, репетиторство. Да, так точно. От. Крим – аналогічна історія. Да? І там мови не йде про те, що там, а давайте розрішимо вже там вторую мову, третю мову, да, там викладання в школі, геть не йде. Тому що це є питання створення цього єдиного простору, в тому числі і ідейного, і ідеологічного. Да? А ми продовжуємо гратися в якісь там подекуди там навіть не демократичні, а трохи задемократичні речі, да, як на мене, які в принципі вони абсолютно не дають більшої демократичності, да, але вони просто створюють наступні якісь да, питання, наступні якісь проблеми, або, в принципі, створюють невирішеність проблеми як такої. Бо я ж кажу ще раз, з точки зору законодавства, з точки зору та будь-чого, да, історії тої самої, ну не було в нас ніколи проблеми з тим, аби, коротше кажучи, там спілкувався хтось якоюсь там іншою мовою. Да? Навіть якщо ми беремо там часи козацтва, то без питань людей, які потрапляли да, на Січ, вони спілкувалися різними мовами. Але при цьому розуміння було. І при цьому, знову ж таки, ні в кого не виникало питань, да, на якій мові має відбуватися, наприклад, богослужіння, або на якій мові здійснювалося да, там, офіційно писар здійснював дипломатичні перемовини, да, Січі. Тому? Ну, от якраз я хотіла запитати, якщо прибрати з цієї ланки, у цієї історії про мову політиків і ну, підконтрольні великим да, політикам засоби масової інформації, то чи стало би так гостро питання мови в Україні? Абсолютно не стало б. Я трошки, дозвольте, не погоджуся щодо гостроти цього запитання. Проблема в тому, що люди, які наразі ненавидять все українське, це є саме ненависть або презирство, таке, знаєте, великоросскость така я. Тобто людина народилася в тому ж самому Дніпрі, мешкає все життя в Дніпрі, але він великорос, а ти малорос, хоча ти ніби тут теж мешкаєш все життя і нічим ви не відрізняєтеся. Це питання ідеологічне, це питання взагалі загальнолюдське, це ще, на мою думку, це питання про те, як взагалі виховують людей, тому що
не скажу, що всі, але ну я, наприклад, особисто зустрічалася емпіричним шляхом, зустрічала таких людей, які просто ненавидять все, що стосується України, і ненавидять все, що стосується чогось іншого, не тільки російського. Тому це ще чисто людське, це про виховання, це про повагу одне до одного. Тому що якщо ти говориш українською, то ти переходиш на російську, розуміючи, що людина ну не розуміє української або не розуміє її в повному обсязі, і тобі доводиться якось там перефразовувати, щоб ви знайшли цю спільну мову і дійшли там певного конекту в якомусь питанні, то вони не переходять. Вони вважають, що вони не повинні переходити на українську. Вони вважають, що вони не повинні асимілюватися, що це їхня територія, їхня держава, а ви тут ну всі зі Львова. Ну, це той меседж, який зазвичай у нас там. Ви всі зі Львова, або їдь собі там в Карпати, або куди там ще треба їхати. Я не знаю просто, куди нам треба їхати. Кудись. Так, кудись, але подалі звідси. Тому це, навіть якщо б не було політиків, залишається питання виховання, якого зазвичай у таких людей дуже мало. Я не кажу, що у всіх. Є люди, які ненавидять все українське, але при цьому вони виховані. І дякую їм принаймні за це. Але у більшості випадків це дорівнює тому, що людина не вихована, не приймає якихось інших думок, а людина апріорі ненавидить все, що не таке, як вона сама. Ну, дивіться, сьогодні Україною прокотилася хвиля таких протестів, мітингів, так, і люди повиходили до державних установ для того, щоб заявити про себе і сказати, що ми проти от такого законопроекту. Чи це дієво, чи це повпливає якось на рішення політиків, як ви думаєте, на вашу думку? Ну, безумовно, дієво, оскільки, якби, я, чесно кажучи, взагалі схиляюся до тої думки, що громадський контроль, і громадянська позиція, вона багато в чому є дієвою. Взагалі ми, в принципі, слава Богу, дійшли в розвитку там громадських інститутів. Ну, поки, звісно, що воно таке трошки воно хаотизована, ця сфера в нас. Бо у нас в ній є і там і міські божевільні, і в принципі цілком здорові нормальні люди, які в принципі подають з абсолютно нормальні точки зору, меседжі дають для суспільства, для подальшого розвитку, і в тому числі для політиків, для прийняття певних здорових, нормальних рішень. Тому безумовно це є дієво, безумовно це необхідно робити, безумовно це треба продовжувати робити, оскільки насправді, особистий приклад, як на мене принаймні, він як ніколи зараз важливий, оскільки у нас ми дійшли до того, що молодь та сама, підлітки, школярі, діти як такі, в більшості випадків вони є візуали, вони сприймають інформацію через візуальний контент. І в принципі от сприйняття візуального контенту у вигляді людей, які не соромляться того, аби вдягти там сорочку з тризубом, сорочку з вишиванкою, продемонструвати свою позицію, своє ставлення там до української мови, до України, до історії України, до мови, будь-до чого, до свого. Це власне не просто до свого. Мене взагалі трошки коробить, коли кажуть, там ну це ж наше. Це не наше, це моє. От поки, не буде розуміння того, що це не наше, бо все вокруг колхозне, все вокруг моє, це трошки інший меседж, про інше. Це моє. А твоє чи не твоє, то тобі вирішувати. Якщо твоє, то ставай поруч. От демонстрація цього от меседжа, в тому числі, вона може створювати зацікавленість там, людей оцим. І що насправді це не є там мало розкість чи велику розкість, це є людяність, це є нормально. Я просто хочу зачитати коментар. Ми трошки говорили про це до ефіру. В одному з пабліків, не буду казати, де виклали цю новину про мітинг, який відбувся. І, значить, коментар. Переписать пофамильно всех митингующих и оформить им пенсию по инвалидности в связи с неизлечимым психическим заболеванием. Це я читаю найбільш пристойний коментар, який не містить обсценної лексики і не дає нам всім визначення людям, які виходять на мітинги за українську мову. Ну, крім того, що ми психічно хворі. Я до того, що такі мітинги, вони потрібні, а це однозначно важливо щодо візуальності, абсолютно 100% згодна, тому що якщо ми не бачимо чогось, то нібито його і немає. І все вже скінчилося. Так, така трошки дитяча позиція. А ще важливо, крім мітингів, щось робити. І потрібно завжди пам'ятати, що це розхитування цієї теми мови, це означає, що хтось десь уже, як би це сказати, так
грамотно українською. Та не те, щоб українською, якби це сказати, не обсценною лексикою. Що хтось десь вже наробив помилок і просто хоче прикритися оцим от мовним питанням. Ось так ми це скажемо. Тому не тільки мітинги, потрібно ще дійсно власний приклад його впроваджувати у життя. І потрібно взагалі в першу чергу думати своєю головою, тому що ну, немає як такої гостроти цього питання. Це завжди маніпуляція і це завжди питання виховання, людськості і т.д. Абсолютно згодна з тим, що це моє, а чи це твоє, вже вирішуй сам для себе. Дякую вам. Додати мені більше немає чого. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Отже, шановні телеглядачі, вирішувати вам, чи ваше це, чи не ваше. Ми пропонуємо вам різні точки зору. Те, що відбувається в нашій країні, залежить напряму від нас. Тому любіть свою країну, якщо ви вважаєте її своєю, якщо ви вважаєте мову, історію і культуру цієї країни своєю, ставайте поруч з нами і будьте щасливими, мийте ручки, не ходіть там, де багато народу, а бережіть своє здоров'я, бережіть свою країну, своїх рідних та залишайтеся з телеканалом відкритий. Дякую за увагу, до побачення.